Сучасна культура втілюється у безлічі створюваних матеріальних і духовних явищ. Це і нові засоби праці, і нові продукти харчування, звичайно, нові етапи в українському мистецтві. Про те, як українці реагують на сучасне мистецтво і з якими проблемами зустрічаються сучасні художники, поговоримо, власне, з самим художником Петро Лебединцем та арт-куратором проєкту «Київ Арт Скул» Дмитром Струком. Мене звати Тетяна Іванська. Розпочинаємо. Отже, я вітаю вас у нашій студії. Давайте ще раз познайомимося. Біля мене Петро Лебединець, художник, та Дмитро Струк, арт-куратор проєкту «Київ Арт Скул». Говоримо сьогодні, власне, і про цей проєкт, і про сучасне мистецтво. Власне, до ефіру ви мене запитали, Дмитро, чи як я давно була в галереї. Скажу відверто, останній раз в галереї «Карася» я була і в «Пінчук арт-центрі», я була десь ще до війни. І от вже під час війни, це цієї осені, я була в на виставці портретів наших воїнів. Угу. Це була благодійна виставка. Більше я не ходила. Але скажу ще відверто, я не ходила ще чому? Тому що я не розумію сучасне мистецтво. Угу. От кажу абсолютно відверто, я його не розумію. Десь мені щось подобається, десь мене можу отак от схопити. Я дивлюся і мені хочеться на це дивитися. Та, наприклад, на картину, на інсталяцію. А десь я не розумію. Давайте сьогодні спробуємо зрозуміти, що таке сучасне мистецтво. Ви казали, що я надто серйозна. Давайте несерйозно про це поговоримо. Доброго ранку. Доброго Дуже ранку. Приємно, що ви запросили нас в вашу студію, незважаючи, що ви не розумієте сучасне українське мистецтво. Я не кажу, що я проти нього. Я кажу, що є роботи, яких я не розумію. Угу. Я лише за це. Я просто я деякі роботи не розумію. Ну, слава Богу, що ви не проти мистецтва, це вже добре. Сучасне українське мистецтво, як і взагалі світове мистецтво, воно дуже багатогранне і різноманітне. Те, що вам подобається, щось подобається, щось ні, це абсолютно нормально. Різні напрямки, різні митці, різні країни. У кожного свої якісь є фішки, у кожного якісь своє бачення. І відповідно, це абсолютно добре, що якісь речі ви не розумієте, якісь вам подобається, щось вас торкає, щось вам не подобається. Петро, у вас які фішки, про які говорить Дмитро? Современное искусство имеет какие-то неограниченные возможности, некие, которые позволяют художнику, современному художнику работать в разных направлениях абсолютно, и разными материалами, начиная там от традиционных материалов и кончая там какими-то синтепоном, какими-то компьютерными технологиями. Вот. То есть это разные моменты. Да, неограниченные возможности. Ну, у вас, які у вас зараз більше напрямки? Ви зараз більше схильні до фарб, до інсталяцій, не знаю, зі сміття, чи до заліза, до чого? Я работаю в традиционной как бы манере, это классика, холст, масло. Вот. Ну, я люблю смотреть и уважаю очень разные направления в искусстве. И мне интересно видеть, когда художники работают в разных материалах. И это как бы является как бы такой знаком современности, что художник использует все, буквально может использовать. Единственный вопрос – это вопрос культуры. Насколько это профессионально сделано и насколько это убедительно. Тоді до вас двох питань. От ви приходите на виставку не одного колеги, так, свого, а от просто виставка там, де представлені кілька імен. Ви йдете на виставку в пошуках нових імен, так? Буває таке, що ви от дивитеся на картини, на інсталяції, і дивитеся і кажете, ну, відверто ні, ну от навіть таланту немає в людини. Є таке, що ви навіть не розумієте, що перед вами, для чого цей художник це зробив, і чому він взагалі називає себе художником? Ну, особисто я, що можу сказати, коли я йду на якусь виставку, я попередньо читаю, знайомлюся з тими митцями, з тими творами та концепцією того проєкту, який я планую подивитись. Відповідно, я би всім це радив, іти на виставку і готуватись хоч трішки. Розуміти, на виставку якого художника, чи що це за груповий проєкт. Трошки попередньо треба познайомитись. Можливо, тоді у вас буде більше
зразу інформації, чому митець створив той чи інший об'єкт. Яка головна ідея проєкту? Це достатньо пов'язані речі, і от моя порада трошки готуватися перед тим, як ви йдете. Так? Ну, але навіть не читавшись, знаючи, на що ви йдете, фотографія показує одне, так, ну, приміром, в презентації, а ви приходите, а бачите, що просто було гарно сфотографовано, а перед вами така інсталяція, яку ви навіть не назвали мистецтвом. Бувало таке? Іноді щось подібне бувало, але я не можу сказати, що це часто. Знову ж таки, кожна людина, в принципі, це митець. Да? Угу. І ви можете зробити якусь інсталяцію з вашим каналом, з вашими колегами, як ви відчуєте, як ви захочете, виставити в якусь інституцію в Києві чи за кордоном. Да? Це все можливо. Зараз сучасний світ настільки глобальний і динамічний, що немає меж і немає рамок. Як правильно Петро вже зазначив, просто питання культури. Як це робиться, коли, для чого? Петро, одна хвилина лишилася до перерви. Коротко. Буває таке, що ви приходите на виставку, на якусь виставку і бачите, що ця людина, ви вважаєте його дилетантом, чи не допрацювала, чи ще щось, чи не варто було виставлятися. Бувало таке? Звісно, це має місце бути, тому що сучасне мистецтво дозволяє все показувати, все виставляти, все демонструвати. И естественно, что когда нет ограничений, то естественно, что попадают художники в это пространство, которые либо не имеют образования, либо просто не имеют культуры элементарной, как это все подает. Знову ж таки, впираємося в культуру. Да. Зараз робимо невеличку паузу, після чого повертаємось. Отже, продовжуємо говорити сьогодні в культурній країні про сучасне мистецтво України. А в нас в гостях, власне, художник Петро Лебединець та Дмитро Струк, арт-куратор проєкту «Київ Арт Скул». Я так розумію, людина, яка вчить нас сучасному мистецтву. Як зараз українці реагують на сучасне українське мистецтво? От мою реакцію ви чули. Ну, хоча це така, скажімо, дилетантська реакція, тому що я дуже давно не була на виставках, на якихось презентаціях нових імен, так? Але як українці зараз реагують на сучасне українське мистецтво? У вас буде можливість виправитись, ми вас запрошуємо. Виставка триває до 23 квітня. Так. І у Петра буде екскурсія 20 квітня, така для наших друзів. От зараз, до речі, на фоні дуже цікава робота. Це медіа-художник. Я вибачаю, що Петра трошки розкажу. Це медіа-мистецтво. От зараз за кадром ваші колеги поставили. Це Петро Рябченко. Це відомий український художник. І робота з Пінчук Арт-центром. Робота називається «Жовті курчата, які врятуються». Ось, як люди реагують? От вам особисто це подобається? Зараз скажіть мені, будь ласка. Ну, по-перше, я не можу оцінювати це, тому що я її не бачу якби цілком, як вона висить, так? Але поєднання кольорів, щось в ній є. Можливо, якщо ви мені розповісте її концепцію, я зрозумію, мені вона сподобається більше. Поки мені подобається, так? Я думаю, це буде привід, коли відомий одесит буде в Києві, я вас познайомлю, ви зможете запросити його в студію. Зараз давайте все-таки повернемось до вашого питання і нашого проєкту. Як українці реагують на сучасне мистецтво? По-різному. По-різному. Залежно від того, наскільки люди підготовлені, наскільки люди, ну і віковий ценз теж має значення. Якщо людині від 18 до 25, це людина виросла вже в якихось таких креативних інтернетово-фейсбучно-контактових мережах. Людина нової генерації, так? Люди народжені після 2000-х і на рубежі 2000-х років. Люди, які трошки старше, вони, напевно, більш консервативніші, вони більше схильні сприймати класичні речі, роботи, написані фарбою, роботи або скульптури, зроблені, ну, зрозумілі їм. Все відносно, все дуже відносно. Є різна реакція, і це добре.
Петро, дополните. Да, и примером служит такой факт, когда в арсенале проходят какие-то проекты, выставки. Наверное, весь Киев там находится, начиная от совсем молодых, от детей и пожилых людей. То есть интерес к искусству современному очень большой. Это не говорит о том, что все понимают и ценят. Но люди тянутся к искусству и большой интерес. Яка мета такого мистецтва? От приходить людина на виставку в Пінчук арт-центр, приміром. Яка мета художників? Що вони хочуть донести людину? Вони несуть прекрасне в цей світ? Чи що вони хочуть? Крім того, що художники щось несуть у цей світ, ще є задача куратора, який спільно з інституцією генерує якийсь проєкт. Є тематика, є якась ідея, і відповідно художники, підтримуючи чи не підтримуючи дану ідею, приймають чи не приймають участь в проєкті. Якось це все дуже туманно. Я дозволю собі просто розказати трошки про наш проєкт і про ідею Київ Art School, що це за проєкт, чому ми його вирішили зробити і чому саме в цьому музеї. Так. Цього року... До речі, в музейно-виставковому центрі музеї історії Києва. Так, на Богдана Хмельницького. Це новий музей, єдиний музей, збудований в Києві за часів Незалежності України. Ідея проєкту, ми згадуємо століття з заснування Національної академії мистецтв України, яка була створена в дуже складний час, 917 рік, революція в царській Росії, формування нової країни, дуже складний, дійсно, і економічно, і політично, і фінансово, але 100 років тому створюється Національна академія. Їй 100 років, і наша мета зараз на межі тисячоліть показати, пригадати історію нашої академії і показати серію виставок знакових київських митців, які отримали арт-освіту в Києві. Зараз ми зробимо паузу, після чого, власне, ми повернемося до тієї виставки, яка відбулася 6 квітня, побачимо кілька картин і про них, і про те, що вони принесли українцям чи киянам, які прийшли, що вони дали. Зустрінемось через секунду. Петро Лебединець, художник, та Дмитро Струк, арт-куратор проєкту «Київ Art School». Говоримо сьогодні про сучасне мистецтво, що це таке, яка його мета. І, власне, говоримо про «Київ Art School». 6 квітня в Музеї історії Києва відбулося офіційне відкриття вашого проєкту. Так? Бачимо картини, які були там присутні. Яка реакція була людей на цю виставку, так? Я трошки... Чи ви чекали такої реакції? Чи ви не були розчаровані? Чи навпаки, наприклад, Петро, як художник, був навпаки такому піднятому настрою, так? Тому що прийшло багато людей, які знали, які говорили. Ось ваші очікування, чи вони справдилися? І люди... Я дозволю собі закінчити мету проєкта. Мета проєкта – це створити серію персональних виставок відомих київських художників і поповнити фонди музею роботами цих митців. Тобто, кожен художник, ми почали з відомого майстра абстракції Петра Лебединця, він офіційно презентує музею одну з картин. Тому що це новий музей, єдиний музей, збудований за часів Незалежності. Ми про це вже сказали. Так. І от головна мета – це соціально-культурна ініціатива і музею мене як куратора і митців, що ми поповнюємо фонд музею для того, щоб майбутнє покоління вони насолоджувалися цими роботами, які створюються на грані тисячоліть. Петро, люди, які прийшли, виправдали ваші сподівання? Не було пустих поглядів? Ні, не було. Прийшли діти, прийшли дорослі, художники, просто люди, які к іскусству не мають відношення. Дуже хороша реакція була, положительна. И этот факт, тот факт, что родился такой проект, это как бы очень приятно и радует этот факт, потому что действительно идея современного искусства, она витает уже в воздухе где-то с конца 80-х годов, то есть где-то лет 30 все говорят об этом, и это положительный факт, что возник такой проект.
и который показывает срез украинского искусства, то есть дает такую объемную картину современной жизни художественной Украины. На сучасному мистецтві заробити можна? Можна. Зараз тоді чіпляємося за останнє ваше питання, так? Ось це те, що ми бачимо, це є зріз сучасного українського життя зараз на картинах. Это один из маленький срез. В обличчі Петра Лебединця, тому що ми зараз говоримо про його персональну виставку в рамках проєкту. Потому что современное искусство, оно очень объемное и многостороннее. И каждый, кто представляет какое-то направление, какое-то стилистическое направление, это будет какой-то маленький сегмент в общей картине. Як відобразилося, знову ж таки, до двох питань, до вас як до художника, до вас як до куратора. Війна в сучасному українському мистецтві відобразилася? Стало більше картин про цю війну? Змінилася тематика картин? Ви знаєте, дійсно, тематика картин змінилася, і було кілька цікавих проєктів, присвячених як і історії початку Майдану, так і війні. Багато митців звернулися в своїй творчості до цієї теми, і народилися якісь дійсно нові напрямки. Я би сказав, що трошки оживився український якийсь арт оцей світ. Ми бачимо за останні кілька років достатньо велику кількість цікавих муралів, які не тільки в Києві з'явились, а й по Україні. Пройшов навіть чемпіонат муралістів. І це добре, що в багатьох там, скажімо так, депресивних районах починають робити такі речі, тому що люди, які там живуть... Пам'ятаємо мурал Завдіївки. Звичайно, один із люди, які там живуть, їм треба, вони навряд чи поїдуть, там всі до музею підуть на виставку, але це такий яскравий культурний спалах, який може раптом з'явитися в їх районі. І для мене це дуже хороший крок, то, що останній мейнстрім такий український, як на мене, це позитив. І напевно, що Майдан теж був якимось поштовхом до цього напрямку. Петро, в ваших картинах війна? Нет, я в своих картинах я не преследую цель отображать какие-то социальные проблемы, потому что я сосредоточен на чисто живописных вещах. Но вы сказали, что вы показываете срез нашего суспільства. Да. Это наша реальность. Срез, общества, он не только должен ориентироваться на изображение каких-то событий, которые происходят в жизни, а и просто сохранять какие-то принципы искусства, то есть эстетика, культура. То есть это не обязательно нужно что-то изображать. Можно выражать через другие формы, например, через живопись в том виде, в каком она есть, в чистом виде. Вот это тоже будет современное искусство и то, что делается непосредственно в наше время. Это, можно сказать, что это все актуальное искусство. Значит, час у нас вже завершився. Для себе роблю висновок, що треба частіше все ж таки знаходити час, щоб вибиратися на різні виставки, так, і різні відкриття нових імен. Обіцяю урочисто, що прийду і в музей історії Києва. Петро Лебединець, художник, та Дмитро Струкарт, куратор проєкту «Київ Арт Скул», були сьогодні гостями культурної країни. Вам теж бажаю знаходити час і ходити, дивитися на прекрасне, того, що прекрасне є рушієм нашого життя. Яскравого нам та мирного основне життя. До зустрічі.